Я до того займався в основному аутсорсингом. Тут було зрозуміло, що я навчусь додатково, як працювати з самим продуктом. Ну і так я прийшов на десант. У нас всі девелопери, це більше full-stack девелопери. У нас проект на .NET, тобто там більшість бекенду це там або .NET Framework, або .NET Core. Компанія розростається, напевно, це вже всім відомо. У нас весь час бізнес росте, в Україні щораз більше і більше людей. Тому ми шукаємо декілька .NET девелоперів різних рівнів, яким би було цікаво попрацювати не тільки там з кодом, а й додатково з продуктом. Людям, яким хотілося б займатися чимось новим, кожен рік чимось цікавішим, це, напевно, буде ідеальна позиція. Людині має бути нормально займатися full-stack development. Має бути певний рівень досвіду. Ми працюємо там з багатьма офісами, тобто володіння англійською мовою теж важливо. В команді завжди є і девелопери, і QA, і бізнес-аналітики, і UX, і project lead, і tech lead. Тобто команда така збалансована, і кожна команда може робити все, що їм треба. Сама ідея продукту зародилась давно в нашого засновника. Він з Каліфорнії, Енді Курціх, близько 17 років тому, в 2003-му. В нього дружина була вагітна, і в неї було багато запитань до лікаря. Чи нормально, що я себе отак почуваю, не інакше, або що я маю очікувати через місяць, або всякі такі речі. Багато питань людини, які перший раз стикається з якоюсь життєвою ситуацією. Ну і як в багатьох місцях, щоб поговорити з лікарем, треба записатись як мінімум, а він не завжди доступний. А деякі питання, можливо, не дуже важливі, але просто цікаві, хотілося б знати відповідь фахівця, а не в когось з форуму в інтернеті, не зрозуміло, наскільки можна і довіряти. Так виникла ідея, що, напевно, такий випадок не єдиний, напевно, таких випадків багато. Можливо, варто зробити якусь платформу, яка б могла бути, наприклад, як Uber для перевезення пасажирів, але щось таке, яке б поєднувало кастомерів з якимись справжніми експертами в області. І з цього все почалось. Мені подобається ширина проекту. Тобто дуже часто є великі IT-компанії, в яких можуть бути навіть тисячі працівників, але проекти на них всі різні. Всі можуть бути на 10 людей, на 20. Буває і більші великі проекти, але зазвичай такого розміру. Just Answer – це один великий проект, на якому працює майже 250 інженерів в даний момент. Це дуже багато, 25 команд. І через те, що цей проект поєднує в собі все. І це є веб-сайт, і нейтивні апки, і боти, і машин-лернінг, і бек-енд інфраструктура, і чого тут тільки немає, напевно, все, що може бути в якомусь великому проєкті, то є можливість попрацювати над різними областями. Ми хочемо бути таким першим сервісом в думці кастомерів, коли в них є якісь питання. Коли в них є якісь питання, ми хочемо бути, щоб вони не йшли десь шукати по форумам, щоб вони знали, я просто задам на Just Answer. В Штатах дуже популярно, коли ти хочеш щось придбати, зайти на Amazon і купити. Ми хочемо, щоб коли у вас були якісь питання, ви зайшли на Just Answer і могли запитати. Мені подобається наша місія, те, що ми допомагаємо людям.